У волинських селах, які межують із Білоруссю, немає паніки. Про це повідомив народний депутат України Ігор Гузь. Він відвідав 6 прикордонних громад, спілкувався з головами, керівниками добровольчих угрупувань, військовими і прикордонниками. Усі, каже, готові захищати рідну землю. Також Ігор Гузь нагадав, що нині є реальна можливість долучитися до територіальної оборони своєї громади. Хочу зразу сказати, що є великий запит на навчання. Ми прийняли рішення вчора штабом захисту Волині про те, що поновлюємо і активізуємо навчання, які будуть відбуватися з добровольчими формуваннями територіальних громад. Тому що дуже багато мужиків хочуть, свій досвід роботи зі стрілецькою зброєю поновити, тому що хтось служив в армії 20 років, хтось 30, хтось навіть 10, і в цьому є потреба. Тому я думаю, що завтра ми оголосимо про поновлення такого широкомасштабного навчання. Це питання стрілецької зброї, це питання тактики, це питання домедичної підготовки, це питання значить, коктейлів Молотова. Тобто, в принципі, оцю історію ми будемо далі продовжувати.